Так, там буде добре. Хочу все рівно нагадати, що ми не лише теоретичними питаннями нині, якби задумали займатися, можливо, в когось є практичні, обов'язково їх говоріть, чи будуть це якісь там складні, як, наприклад, апдейтнути свій діспейс так, до 5-ї версії, чи буде це просто як зберегти, наприклад, один документ відразу там, в різних колекціях, так само називайте ці запитання. Я би хотів поговорити про деякі проблеми інституційних архівів, які, як на мене, чи замовчуються, чи ну, якось незручно про них говорити, але, як на мене, говорити потрібно. І в мене буде дві таких літературних вставки. Одна з них взята з Пелевіна, і можете прочитати, так, що монархія залишила нам собор Василя Блаженного, а нинішню власть залишить в кращому випадку божок Василя Заборного, і то не факт, бо сервер, на якому він знаходиться, можуть у будь-який момент відвезти у прокуратуру на простому мотоциклі з коляскою. І це якби, що спільного з бібліотеками, так? Минулі століття нам є чудові будівлі бібліотек, знаємо, в світі теж там перлини, архітектури, але все-таки сучасні бібліотекарі більш рухаються до надлегких технологій, простих, так, зберігання. І можемо згадати наших там колег бібліотечних старовірів, які казали, що там цей електронний каталог, ось пропаде вас світло, що ви будете робити? Ми казали, ні, це неправда, як таке може бути? Але нещодавно на сайті Міністерства освіти і науки України я читаю, інституційний репозитарій Східноукраїнського національного університету ДАЯ було знищено при захопленні будівлі бібліотеки. Це, звичайно, страшна трагедія. Але все-таки ми живемо в 21 столітті, як архів може електронний міг бути знищений. Тобто прийшов терорист, копнув системний блок ногою і все, весь репозитарій знищено. В світі є така ініціатива, як КОЛОКС, провідник світових видавництв щодо забезпечення довгострокового зберігання. Ось, власне, одна з відповідей на ваше, пані Ірине, запитання, як це гарантується у світі. Ну, дана ініціатива, вона є все-таки платною, але тим не менш, всі, ну, хто хоче приєднатися, брати участь. Але тим не менш світ свідомий того, що нам потрібно якось зберігати електронні документи, що збереження його там на бібліотечному сервері не гарантує довгострокове ще саме зберігання. Це якби зрозуміло. Крім цього, ця ініціатива зберігає журнали, які вже не виходять. Виходить електронний журнал, виходить, потім видавництво каже, все, до побачення, ми не маємо грошей. Так само КОЛОКС якби зберігає ці журнали електронні, які далі не продовжуються. Навіть якщо ми не маємо коштів, щоб підтримати таку ініціативу, ми можемо робити дзеркала. Ось дзеркало часто вже згаданого журналу українського Сігма, як бачите. Так, ось збоку, скільки є дзеркал. Тобто і сайт зберігається і на інших серверах. Тобто не так багато насправді статей в Сігмі, але він дбає про те, щоб було збережено. Тобто це не є якісь там гігабайти інформації. Но тим не менш, і зараз я запитую, чи як зберігають інституційні репозитарії ці документи, як вони це забезпечують? Я би хотів прочитати це на сторінці перед тим, як я самоархівую там документ свій. Ну я цього не бачу. Мені здається, що це може бути як в тому прикладі з терористами, що в разі там, не знаю, якогось потопу затопить цей персональний комп'ютер, який працює там з 8 до 6 години, і на цьому все закінчиться. І це питання ми не вирішуємо і не піднімаємо. Ще одна проблема, чи вміємо ми гарантувати успішну промоцію наших депозитів. Як я говорив вчора про популярність соціальної мережі, ResearchGate. Тобто, коли в нашій репозитарії припринт відбувається, наприклад, конференція, так, ми просто там забиваємо 50 документів, і вони там
Ну і все ніби. Я далі не бачу. Тобто зараз багато сервісів гарантують ось таку соціальну складову, що ви. Так, пані Тетяна от, жалілася, що він на пошту так приходить, що такий-то вчений, там ваш колега з вашого кого додав сьогодні там дві нових документи. І це і додав. Тобто вони працюють над цим, щоб розкручувати ваші документи. Ну, звичайно, це все робиться автоматично. Це не те, що хтось сидить, але тим не менш вони про це подбали. Інституційні репозитарії нас, як правило, беруть. Там залили стільки-то документів і заливає далі. А для чого то вони роблять, ми поговоримо про це трішки згодом. Для чого вони стільки заливають? Я навмисно взяв приклад зі свого, з нашого архіву, як мої, щоб вони казали, що я показую тільки на якісь чужі архіви, а ми такі чудові. Це кілька авторів чи один автор. Знову ж так, якщо ми заходимо за кордоном, хто це? Тобто там латинкою і кирилицею. Чи справді це так пишеться, чи це тому, що ви так хотіли? Що ми хотіли? Ми хотіли об'єднати, щоб всі документи його, чи іноземною мовою, чи українською, знаходилися під одним профілем. Так, ми зробили це, ну, за певної логіки і зрозуміло. Але коли ми так дбаємо про метадані, чи можна потім цей запис куди-небудь подіти? Ну, але в нас тут, принаймні, було якесь виправдання. Ми хотіли зробити як краще. І ось в початку цього року з'являється новий Діспейс, який вже подбав про інтеграцію з Оркід. Ми заводимо безкоштовно Оркід і за допомогою цього ідентифікатора ми можемо оновити свої записи і поприбирати всі ці неподобства з каталогу. Довга робота, я погоджуюсь, але чи хтось хоч звернув увагу, що вийшов новий Діспейс, який дозволяє цю інтеграцію? Ні, це проігноровано, і більшість наших все-таки архівів далі сидить на третій версії. Авторське право, про яке вже нині згадував, я чому от питав, у мене такий приклад, коли ми говоримо про репутацію. Ну, хтось там порушив авторське право, в якому плані, коли візьмуть документ з архіву і часто представляють на таких, я їх називаю, сайти-смітники. Тобто їм потрібно багато-багато документів, щоб вони якось індексувалися, люди туди потрапляли, ніби там є цей документ, що вам потрібно. І зато там такі програми там, для перегляду реклами, і там ніби якісь копійки йдуть. Ну і там все, що завгодно буде рекламувати, ну просто мені, як одному там, так, зупорядник інституційних архівів, буде навіть неприємно, коли документи наших викладачів Могилянки будуть представлені на цьому архіві. Але як я можу зв'язатися з власником цих сторінок, як я можу їх зобов'язати, щоб вони прибрали наші документи, ми не давали доступу? Чи готові наші юридичні відділи якось захищати авторські права працівників? У нас немає таких штатів, щоб якось з тим боротися. Тобто ми пропонуємо, здавайте, звичайно, ми з вами архівуємо і більше нічого. Тобто ми хочемо тільки від авторів, що ми не порушуємо ніяких прав, у вас не буде до нас жодних претензій, але далі на цьому, схоже, юридична підтримка наша закінчується. Статистика. Яку статистику зараз пропонують подібні спеціалізовані наукові ресурси? Знову ж таки, той самий ResearchGate, він показує, скільки дивилися, скільки завантажили, хто цитував. Він навіть показує, хто з вашого кола, хто саме завантажив цю статтю. Тільки деякі українські інституційні репозитарії все-таки там використовують влаштований модуль статистики від самого Діспейсу. Ну і знову ж таки, це абсолютно далеко не всі, і це абсолютно не персоніфіковані дані. Тобто показуєте там RobotBot, SimBab, зайшов і завантажив мою статтю 24 рази. Все, я далі нічого не знаю. Конкуренти, ну, якщо можна так сказати, інші спеціалізовані ресурси вже можуть вам показати конкретно, хто завантажив, хто цікавиться. Якщо він цікавиться, значить так, у вас є якась можливість до співпраці з тою людиною і так далі. Ну це набагато краще. Ми нічого не робимо для того, щоб, як на мене, щоб давати кращу статистику. Дизайн так само, більшість з наших, добре, що з'явився дизайн Mirage.
але там всього два, як на мене, що було на дизайну. Наш дизайн наших архівів так само безповоротно відстав. Він такий простенький, і навіть якщо ви зайдете так, на східно там, східноазійський там діспейс буде один і той самий. Але це якби скучний і нічого якби не робить, щоб залишатися. Так, він дозволяє управляти документами, але не більше. Зараз користувач, він витрачає скільки, лише там кілька секунд, і, щоб прийняти рішення, чи залишитись на вашому ресурсі, чи піти далі. Знову ж таки, в плані дизайну, ну, максимум так, це логотип, там, бібліотеки і все. І тому в мене виникає запитання, для кого ми підтримуємо репозитарій? Для міністерства, для вебометрик, для ректора, чи все-таки для науковців? Скільки я не намагався дати це відповідь, я не знаю. Мені останнім часом здається, що все-таки для вебометрикс. Ось ще одна новина з міністерства, сайту Міністерства освіти, яка мене вразила. Електронна бібліотека ЖДУ імені Франка краща за репозитарій Кембриджського університету. Мені це пригадало іншого літературного персонажа, можливо, це ще комусь пригадало, ну, хто відгадає. Можливо, у когось теж виникне така сама аналогія. Прошу? Прошу? Так, так, це мені нагадало Елочку Людоєдку, яка вела з дочкою якоїсь заокеанського мільярдера вічну боротьбу. Вона там намагалася там, що там облямувати собакою, там своєю сукою і так далі. Я думаю, що де там, в Кембриджському університеті вони вже не сплять, вони знають, що бібліотека імені Франка на них наступає. І ми дуже серйозно до цього ставимося, до цього, як ми будемо представлені в Вебометрикс. Я розумію, що ми не можемо попасти в шанхайський рейтинг поки що, але повірте, що змагатися тільки ну, за цими показниками, це так, це з Ільфа і Петрова. І тому це вже порушено сьогодні, вже так, були спойлери. Я не розумію, для чого підтримувати свої інституційні архіви. Ті проблеми, які я назвав, я даю собі тільки відповідь таку, що ми не маємо ні фінансів, ми не маємо ні спеціалістів, ми не маємо так достатньо часу, щоб витрачати на це часу, при тому, що нам ще потрібно, крім того, щоб підтримувати, так, налаштувати дизайн, налаштувати дизайн, там, статистику і так далі. Нам потрібно поправляти все-таки ці, представляти метадані, щоб були якісні біля кожного документа. Я не розумію, чому ми не можемо зайти в той самий Zenodo.org і ЦЕРН проводить так кожного там, не знаю, дня, там багато зіштовхується цих елементарних частин, і всі ці дані, оці зіштовхування складає на своїх серверах. В них дуже величезний досвід роботи по збереженню купу таких цифрових документів. Якщо, ну, не знаю, там, наш там ректор, проректор, ну, наш, ваш, якогось там університету не повірить, можна звернутися в ЦЕРН, щоб вони дали якусь письмову гарантію. Ви гарантуєте, що збережете там збірні конференції такої до кафедри? І вони відпишуть, так, ми гарантуємо, то чому тоді не використати, наприклад, Zenodo? Або якийсь схожий ресурс, де вже це зробили за нас, і нам залишається лише або навчити користувача, як там самоархівуватися, або, власне, бібліотекарів. Ті приклади, що ви бачили, наприклад, з УКУ, все-таки там десь поки що 3-4 депозити, я думав, що люди просто пробували. Не знаю, чи там є ще слайд, ні, немає. Але чому не зберігають на Zenodo? Він ж такий чудовий, там, тобто є там є і DOI, є і візуалізація, є дуже багато ліцензій для зберігання. У нас є такі ліцензії, просто підпишіть бумажку, що ви відмовляєтеся від всіх своїх прав. Zenodo пропонує дуже багато ліцензій, не лише Creative Commons. Но не використовують. Для чого? Чому не використовують? Тому що всі ваші депозити будуть збережені на Zenodo.org. А Zenodo.org – це не домен вашого університету, це не EDU, там, UA. І всі ці пункти Вебометрикс, вони попадуть в ЦЕРН. Всі ваші заслуги будуть попадені в ЦЕРН. І лише для того, як на мене, щоб не впасти в цьому, як на мене, сумнівному рейтингу, ми продовжуємо на силу через не можу,
зберігати наші документи на наших інституційних репозитаріях, якими б чудовими вони не були. Так, дякую. Тепер давайте запитання.